Ужгородець Ярослав Дроздовський проживає із сім'єю у другій квартирі на вулиці Духновича, 6. За його словами, незаконне будівництво сусіди розпочали 2 місяці тому. Це спільний двір на мешканців будинку під номером 6. Тут є 5 квартир. Ми всі ним користуємося, і ось можете побачити, як виглядає надбудова. Вони збільшили більше, ніж на 2 метри висоту власної квартири, чим перешкоджають інсуляції, належні до квартири, яка належить мені. Межує із будівництвом на Духновича дитяча музична школа номер 1 імені Чайковського. Олена Хрим, директорка навчального закладу, каже, найперше, що бентежить, будівництво необгороджене. У нас понад 650 дітей в школі. Всіх утримати, ви туди не ходіть, бо там може щось впасти на голову, розумієте, це є десь моя відповідальність. Чи страшно мені? Так, мені страшно, фактично на території школи будують. Що будують, ми не знаємо, але саме страшне, що там може бути. Тому що ви розумієте, що вікна цієї новобудови, вони фактично виходять на територію школи. Добре, тобто, ну, не добре, але якщо це жилий будинок, це одне питання, але там може бути і ресторан, там може бути і якийсь інший заклад. За інформацією головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, ніяких дозвільних документів на будівництво другого поверху власники квартири номер 4 на Духновича не погоджували. Управління містобудування і архітектури ніяких містобудівних умов і обмежень не надавалося. Автоматично дана інформація пішла в інспекцію державного будівельного контролю, і ніяких погоджень не було від охорони культурної спадщини департаменту культури, в зв'язку з тим, що вони також ці забудовники не зверталися. Головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини Закарпатської ОДА Костянтин Куцов розповів, що вже попередньо виїжджали на будівництво. Висновок – власники квартири номер 4 не мали права розпочинати будь-які роботи без дозволу, бо ця вулиця знаходиться в історичній частині міста і внесена до об'єкту культурної спадщини «Замкова гора». Спілкувався із власником будівництва, особа, яка представилася власником будівництва. За його словами, те, що він робить, це елементарна необізнаність із законодавством. За його словами, документів у нього немає ні по лінії містобудівні, ні по лінії охорони культурної спадщини відповідно. Ми зв'язувалися із власниками 4-ї квартири на вулиці Духновича, 6 в Ужгороді і отримали смс-повідомлення. Вибачте, зараз у відрядженні за кордоном, буду 4 грудня. Ми готові почути позицію власників і оприлюднити у наступних випусках новин. Діана Фуско, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.